дисиденчику пісню, а тут знову потрібна допомога. Море то складніше. Тут слова, в принципі, не складні, бо коли дідусь Кемер розповідав, я питав, як корока робить, вони казали, му, там, коза ме, овечка де, а як метелик? Ну, я б сказав, метелик робить. Але, ну, Агату мало чутно, коли я співаю, тому що група була барабанися, то ми домовилися так, що в тому місці, коли Агату, вони роблять ніби метелик летів. От ви зараз будете так робити. То в такому місці, я вам скажу, там такий присяг. Робимо пробу невеличку, що це все погано. Давайте так, по частинам говорю, так. Всі два ряди спочатку. Добре, з першого разу, а ну, вся частина. Там чуває, там все буде добре. А ну. Метеликсів у мене на потилиці, метеликсів і там сидить. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидить. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидить. Нічого поміж нами, обоє незалежні. А, я тепер зрозумів, обоє незалежні, от що було, незалежні. Обоє незалежні, тому то дисидентська пісня. Він і я. Метелик ніжними ногами мене за шию обіймав. Метелик ніжними ногами мене за шию обіймав. Не сачкою, Тарас! Мені і не погано, і не любо, така незрозумілася земля. Метелик просто переплутав, де синя квітка, а де я? Метелик просто переплутав, де синя квітка, а де я? На-ра-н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 а